Доброго дня, 17-та година. Служба новин Суспільного мовника «Поділля» продовжує розповідати про події п'ятниці, 31 січня. В студії ведуча Світлана Поробок. 88 профілактичних щеплень проти сказу зробили котам та собакам в мікрорайоні Озерна у Хмельницькому. Про це Суспільному розповів заступник начальника Хмельницької міської державної лікарні ветеринарної медицини Дмитро Романець. За його словами, вакцинацію провели через зафіксований 29 січня випадок сказу собаки. Пса виявили на вулиці Лісогринівецькій біля мікрорайону Озерна. Дмитро Романець додає, вакцинувати тварин проти сказу необхідно раз на рік. Нагадаю, сказ – небезпечне інфекційне захворювання, спільне для тварин і людей. Характеризується тяжким ураженням центральної нервової системи і призводить до смерті. Сюжет Анастасії Збродової про це ви побачите у нашому випуску новин о 19-й. З 3 лютого в усіх школах Хмельницького призупинять навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора міського департаменту освіти Світлана Губай. За її словами, виняток – приватні освітні заклади та Хмельницька загальноосвітня санаторна школа-інтернат номер 2. Нагадаю, 186 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини – у 26 адміністративно-територіальних одиницях призупинили освітній процес через карантин. Про це каже директор Хмельницького обласного департаменту освіти і науки Олег Фасоля. Спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус у Хмельницькому визначено міську інфекційну лікарню. Медзаклад готовий до поодиноких випадків захворювань. Про це кореспонденту Суспільного розповіла головний лікар інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом, не має значення якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо. Так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В кожній районній лікарні є інфекційне відділення, з якоюсь там, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Два дні потрібно, аби діагностувати коронавірус, додає Оксана Піддубна. Відповідні аналізи проводить обласний лабораторний центр. Ми маємо право ставити діагноз, саме підозру на цю коронавірусну інфекцію, викликану новим вірусом, тільки в тому випадку, якщо у людини є, має бути два фактори. Це перший – важкий респіраторний синдром, а другий – це чоловік чи жінка мають приїхати саме з цього міста. Якщо не з цього міста, а просто є важкий респіраторний синдром, ми діагноз не маємо права ставити, але ми все рівно обстежуємо хворих і на коронавірус. Абсолютно всі аналізи ми будемо направляти в наш обласний центр лабораторний, і вони вже мають можливість діагностувати коронавірус. Починається з високої лихоманки, кашель, нежить. Тобто дуже клініка схожа на грип. Передається повітряно-крапляним шляхом і при тісному контакті. Ліки від коронавірусу немає, розповідає Оксана Піддубна, та є інша спеціальна терапія. І на сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки SARS-у, поступлення таких хворих. І в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. Вчора в Хмельницькій інфекційній лікарні відбувся тренінг для лікарів, на якому відпрацювали та розробили алгоритм дії при виявленні хворого на коронавірус, додає Оксана Піддубна, та тренували здягати спеціальні водостійкі костюми і респіраторні маски. Може бути дві ситуації, коли ми знаємо, що такого хворого виявили і його везе до нас швидка. Це один варіант наших дій, такого хворого зразу треба буде ізолювати в боксі. Другий варіант – це коли на приймальному покої лікар черговий ставить цей діагноз.
Новий коронавірус може потрапити в країни зі слабкою системою охорони здоров'я. Саме тому й оголосили надзвичайний стан, пояснив очільник Всесвітньої організації охорони здоров'я Тедрос Аданом Гебрейєсус. На прес-конференції напередодні він зазначив, занепокоєні не тим, що відбувається в самому Китаї, а тим, як швидко захворювання поширюється на інші країни. Що саме означає запровадження надзвичайного стану, пояснив голова представництва ООС в Україні доктор Ярно Хабіхт. Ми в ООС взаємодіємо з нашими партнерами в розробці вакцин, діагностичних заходів. Якщо маємо підозрілий або підтверджений випадок, мусимо повідомити про нього протягом 24 годин. Це стосується лікарів, які працюють із пацієнтами. В ООС не рекомендує обмежувати подорожі і торгівлю. 8 хворих з гострим респіраторним захворюванням, з яких 5 хворих на грип з пневмонією, перебувають в реанімації Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це сказала головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. Загалом у лікарні перебуває 190 хворих, серед них 95 дітей. Інфекційна лікарня переповнена та є додаткові ліжкомісця, каже вона. Вчора поступило 2 свіжих хворих на грип дорослих, важкі з пневмоніями. Інші – це діти, 3 дітей. Кожен день на реанімації переводяться хворі, поступають свіжі хворі. Достатньо ті, хто поступає до нас, зрозуміло, госпіталізуються. Це важкі хворі з високими лихоманками, з дихальною недостатністю, і вони достатньо важкі. В лікарні переповнена, навіть одне відділення перепрофілювали ми. Зараз всі 3 корпуси працюють майже на грип. Препаратів для лікування грипу та пневмонії в міській інфекційній лікарні достатньо, зазначає Оксана Піддубна, та додає, кількість стаціонарних хворих не більше, ніж у 2019 році у цей же період. У нас є резерв специфічної терапії, тому що якраз є препарат противірусної дії прямої, який знищує вірус, да, грипу. Цими препаратами ми забезпечені, їх не так багато, але ми їх важким хворим, ми надаємо цю терапію, кому дійсно потрібно в першу чергу. Відкритий молодіжний простір планують створити в Народному домі в мікрорайоні Гречани Хмельницького. Ініціатори – працівники спортивно-культурного центру «Плоскирів», розповідає автор ідеї Роман Гурницький. За його словами, проєкт він подав на розгляд культурно-освітньої програми «Будуємо Україну разом» і БУР його схвалив. Молодіжний простір планують створити в Народному домі мікрорайоні Гречани Хмельницького, де з 562 квадратних метрів на майбутній центр виділяють 70 квадратів на першому поверсі. Хочемо на цих 70 квадратах організувати такий молодіжний простір, де можна буде поспілкуватися, провести якісь заходи і взагалі провести дозвілля. Автор ідеї Роман Гурницький, який працює в культурно-спортивному центрі «Плоскирі» у Дальніх Гречанах, показує приміщення, яке разом з однодумцями почали розчищати від захаращень. Потрібно було вивезти це сміття, і 3 великих машини ми тільки вивезли величезного сміття. Частину ми ще, наприклад, не вивезли, воно чекає ще на вулиці. Працювала тут команда СКЦ «Плоскирі» з 5 людей, розповідає член команди Ярослав Мельничук. Я Роман Павлович, я завоз, 2 двірника. Проєкт про створення молодіжного простору Роман Гурницький подав на розгляд освітньої фундації «Будуємо Україну разом». БУР її схвалив та обрав об'єкт одним із 13 в Україні, які реалізовуватимуть цього року. Зазвичай волонтерські табори БУРу залучають не менше 30 волонтерів з усієї України. Проте ми не обмежуємося людьми, які приїжджають до нас з інших міст. Ми також запрошуємо місцевих волонтерів, місцевих мешканців, людей, які живуть в Гречанах, для того, щоб вони долучилися і допомогли нам. Волонтери БУРу працюватимуть під керівництвом майстра впродовж 2 тижнів, розповіла телефоном кураторка програми, адміністратор цільової команди БУРу Анастасія Драчук. Міжнародні грантову підтримку, також вже 2 роки підряд нас підтримує Міністерство молоді і спорту. Також маємо різні свої внутрішні програми. 70% – це той внесок, який даємо ми, як організатори, а 30% – це те, що має забезпечити власне місто. Програма БУР направлена на відбудову занедбаних об'єктів в Україні і не тільки на це, пояснює кураторка проєкту. Ми допомагаємо також сім'ям, які є в скруті. Метою взагалі програми є не лише допомогти місту, громаді, наприклад, Хмельницькому, а й навчити молодих, активних людей, як вони можуть робити зміни в своїх містах. Ми покажемо, що насправді дуже багато можна зробити самим. Роман Гурницький розповів, потреба в молодіжному просторі в цьому мікрорайоні є. Ми проаналізували кількість мешканців, кількість молоді, ми бачили потребу.
спальному мікрорайоні розширення своєї так само діяльності. У лютому розробники проєкту вирушать на тижневі навчання до Львова, де координатори БУРу вчитимуть, як працювати з волонтерами. Роман Гурницький каже, до координаторів програми БУР надійшло 97 заявок з України. Після трьох етапів відбору в фінал потрапило 13 населених пунктів, серед яких і Хмельницький. Нагадаю, від 2014 року БУР допоміг 200 сімей, які опинилися в скруті, та відбудував занедбані об'єкти в 62 населених пунктах. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш випуск завершено. Інформаційний підсумок дня ми підіймемо о 19-й годині, тож до зустрічі.